Юлія Бервино з Луганщини. До повномасштабного вторгнення жінка працювала на Лисичанському пивзаводі менеджером в системі харчової безпеки. Втім, через війну Юлії довелося залишити і рідний дім, і роботу. О 5 годині ранку мені зателефонувала моя дуже хороша знайома. Вона мені каже: Юля, війна почалась по всій країні. А ми ж пережили вже 14-й рік. Ми ж 3 місяці були у окупації. Я знаю, що це таке, як вибухають гради, як танки стрілять. Все це я знаю. І я почала збирати валізу. На евакуаційному потязі Юлія приїхала до Хмельницького. Розповідає, тут вона спочатку знайшла житло, а потім взялася і за пошук роботи. Серед вакансій, які пропонував ринок праці, жінка обрала професію продавця, бо зарплатня вигідно відрізнялася від інших пропозицій. Я ніколи не працювала продавцем. Я працювала, перша освіта мене медична, я працювала в кардіологічному відділенні в місті Лисичанську дуже багато років. Останні 4 роки працювала на Лисичанському пивзаводі менеджером систем харчової безпеки. Сподіваюся, що колись я повернусь до своєї спеціальності, буду працювати, як і раніше, менеджером. Чоловік Юлії з 1 березня на захисті України. Каже, з рук не відпускає телефон, боїться, що пропустить дзвінок від нього. Сварить себе за те, що забула вдома його орден. Запевняє, як тільки з'явиться така можливість, забере його. Я забула забрати орден свого чоловіка. Я його забула. Він залишився вдома. От забрала дуже багато його там нагород, все, а от останній я забула забрати. І от даже ради цього я би навіть би поїду, коли буде можливість, я поїду в Лисичанськ, щоб його забрати. Юлія Бервино говорить, мріє, аби перемога настала якнайшвидше, щоб захисники повернулися додому живими та неушкодженими. А ще мріє потрапити до рідного Лисичанська. Додому поїду, звісно. Навіть якщо в мене вже не буде будинку, я все одно поїду, хоч подивитись, хоч потрогати там ті ж самі камінчі. Олена Коновалова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.